Отже, друзі, найщиріші вітання. З нами сьогодні в проактивних людях тренер європейського класу Ростислав Романів. Вітаю вас, Ростиславе. Дякую вам за запрошення. Дякую всім глядачам, що ви переглядаєте це. Насамперед, щиро вдячний, що згодилися на інтерв'ю провести разом якусь півгодинки, годинку часу. Дякую, що виділили його. І отож, перше моє запитання до вас. Звідки взявся бренд, звідки взялась назва саме тренер сексуального тіла? Звідки задум сам? Це було, можна сказати, підліткове таке. Угу. Це була підліткова ідея, яка просто поринула в мене. Насправді це трішки неетично в багатьох сферах, тому що я спілкуюся, у мене дуже багато клієнтів релігійних. Ось, вони мені про це говорять, я це розумію. Тому я потім перейменував клуб натуральної трансформації тіл. Клуб сексуальних тіл – це було більш такий порив підлітка, ростка підлітка. Дякую. Отож, я також дуже довго стежу за вами, стежу за вам, за вашою діяльністю. Мене вражають результати, які люди отримують після взаємодії з вами. Бачу, що ви ведете клуб, у вас є власний клуб Ростислав Романів, вірно? Ви праві, так. Ну, є велика кількість розгалужень в цьому клубі. Він, це, можливо, мають на увазі сторінку в Фейсбук, так? Так, і так, власне, там є іменно клуб Ростислав Романів. Що саме є всередині цього клубу? Чудове запитання. Знаєте, люди, коли приходять, вони до мене приходять або з проблемою, або з ситуацією, або з бажанням. Ось. Угу. І, знаєте, я вам скажу так, що вирішуються ці три напрямки. Але в клубі я бачу, що дуже велика кількість людей потребує саме правильного харчування. Неправильного харчування в плані купити такий продукт, з'їсти якийсь бад, купити якусь пігулку. Ні, зовсім ні. Харчування, яке потребує наше тіло. Допустимо, я вам вже зараз коментар скажу, одна вагітна жіночка може хотіти їсти 1 міліграм, шукати 1 міліграм йоду і з'їсти велику кількість сміттєвої їжі, перероблені їжі, яка нашкодить організму, щоб здобути цей міліграм йоду. А вона могла би, наприклад, здобути цей міліграм йоду, з'ївши там 2 ворсинки морської капусти, скажімо так. Неймовірно. Просто, знаєте, але тут є дуже багато нюансів, бо мінерали самі з собою поєднуються. Йод без селену, ну, це метаболізм. Тобто виходить так, що Т4 гормон не буде працювати з вашою, не буде активовану форму переходити Т3, тому що селен якраз активовує. Розумієте, велике поєднання – це мистецтво, і якраз велика концентрація цього клубу на ваше запитання відповідь – це підтримка людей з різних станів. Найбільший стан – це коли люди приходять з відхиленням по здоров'ю. Це велика група людей, насправді. І мені дуже шкода, що насправді ми, якби цивілізовані, інтелігентні люди, дозволили самі себе нищити. Це маніпулятивно, це з одного боку круто, виглядає, що ми такі всі самостійні, у нас багато їжі, але поспілкуйтесь з людьми. Енергія, можливо, як, я не знаю, я не жив воєнний час, в роки Другої світової, але те, що передають історики, це була ментально слабка нація. Ментально слабкі люди, ментально слабка земля. Так само зараз ми з вами можемо це спостерігати просто без війни. Уявіть собі, наскільки люди зараз в депресії. Згідний з вами. Також з цим працюю і дуже боляче над цим фактором спостерігати, що більшість людей, для них життя є сірим, не знають взагалі за що взятися і прокрастинують. Власне, згідний з вами. І знаєте, з нами також, ми не захищені з вами від цього. Навіть якщо ми це усвідомлюємо, інколи нами маніпулюють інші люди. Дуже просто це роблять. Ми не захищені, тобто це парадокс. Ми такі розумні, інтелігентні, ми якби все знаємо і потрапляємо в цю пастку самостійно. Це в цьому проблема. Так, отже, не треба втрачати цю концентрацію, цей фокус і запускати в мізки різну сміттєву інформацію, вірно?
Я думаю, що так. Знаєте, тут закону якогось правильного, неправильного, я думаю, немає. Кожна людина під себе підлаштовує. Бо до мене приходили учасники, які, просто змінивши харчування, змінювалися як особистість. Вони прокидалися в 5 ранку, робили нові ритми життя, нові ритуали. Вони ставали новими людьми, вони оздоровлювались, вони полишали пігулки, таблетки. Вони ставали новими, але для них був перемикач. Тобто вони були готові на це. Це шлях дуже важкий, тому що наші гормони, наше тіло і маркетологи, які працюють зовні, маніпулюючи білу і чорну маніпуляцію, вони знають свою роботу. Так, згідний з вами, без сумнівів. Так от, в якому віці все почалося? В якому віці ви дали собі відповідь на основне запитання? Хто я? Коли ви побачили своє призначення, свою місію, свою картинку, ким ви хочете бути? Знаєте, я пробував дуже багато. Сказати, що я зараз зупинився на тому, що я хочу, це збрехати. Ми ростемо в житті. Я був і є автором книг, я створив з допомогою великої команди людей групу «Чати знову» в декількох версіях, ми її запускали. Я був форекс-трейдером, я навчав людей по своїх технологіях торгувати. Тобто я пробував багато ніж. У мене був власний бізнес, я мав 3 магазини у Львові маленькі з колготками, до речі. Тобто я щупав, де мені буде комфортно. Були справи, які мені приносили задоволення, які ні. Ось, я деколи не бачив результату, від якого я міг отримати задоволення. Знаєте, приходити і, наприклад, отримувати фінансову нагороду, через деякий час це можна сприймати як оцінку твоєї праці, але вона в подальшому просіюється. А коли ти даєш людині результат, допомагаєш їй отримати результат, наприклад, той ж самий, та банально скинути живіт, зробити прес. Людина буде на себе кожного ранку дивитися, і потім через рік може тобі написати: «Ростислав, ви знаєте, моє життя змінилось, я вам дуже дякую». Тобто через 2 роки, коли мені це напишуть, це така енергія, яка не розсіюється, не розпорошується. З грою в мене була така ж сама ситуація, але до гри там було більш психологічно, так? Там такі моменти проривні дуже. Вони могли розкопувати дуже глибоко, тобто в коучингу. Мене не затягувало так сильно, як допомога саме людям по фітнесу, тому що, знаєте, у мене був варіант або палити і повністю походити, як то кажуть, в алкогольний потік в підлітковому віці. Ну, я допустив це, так? Більше 7 років. Або прийняти рішення тренуватись. У мене, коли була проблема, у мене було 2 варіанти. Піти з друзями, почати з келиха пива, закінчити там 0,7, або все-таки взятися і піти потренуватися і цей стрес розвіяти. Деколи я зараз навіть вже відчуваю, що я це ігнорую. Тобто для мене важливо зараз це переусвідомити, тому дуже дякую, що задали це питання. От. І раніше мене це дуже сильно рятувало, тому що переосмислення мені допомагало рухатися. Це якби якась нова енергія приходить зсередини. Тепер я це розумію, що це на фоні саме гормонів. Гормону, який буде називатися стресом, дуже поганим гормоном, адреналіном, норадреналіном. Але це приносить задоволення. Я ще раз прошу вибачення всіх за довгу відповідь. Я просто хочу емоційно, щоб ви відчули, що я не є ідеал, і я сам вчуся з вами разом. Те, що я роблю з людьми, допомагаю, це те, що я люблю робити. Як сказати, що це зараз основна? Тому що є різні клієнти, знаєте, як у вас, напевно, є в співпраці різні люди. Тобто є люди, які не знають, чого хочуть, тобто їх ти мусиш теж тягнути за собою. Це, як кажуть в армії, та, є рота, і хтось з тої роти постійно буде найбільше забирати твого часу своїми проблемами. Так само і тут, коли в клубі, наприклад, там 30 учасників чи 50 учасників, немає значення. Все рівно пропорційність така. Круто. Ви знаєте, дуже приємно чути, що ви ще й з Львова, з Львівської області, напевно, що все-таки ж де ви родились, звідкіля, бо я цього не знав, вражений. Львів, так, це Львів, район, знаєте, як на Сокільники їхати, де зараз є Вікторія Гарденс. Знаю, це наукової кульпарківської. Так, знаю. Круто, бо я ж сам також недалечко від Львова, місто Червоноград, може, знаєте, я уроженець Червоноград. Знаю, красиве дуже. Та шахтарське містечко. Дуже, дуже круто, я під враженнями, я просто не сподівався, я думав, що ви вже досить давно живете в Європі, наскільки я розумію. От. А віднедавна, думав, що десь з Франківщини ви, десь з тих країв.
Але знавши, що ви зі Львова, я взагалі здивований, ну, вражений. Дякую. Слава Богу. Я думаю, що тут немає значення, в якому місті людина народиться, та якщо є в людини якась ціль, вона буде розвиватися в будь-яких напрямках. Тому, от, наприклад, ваше місто, я скільки разів через нього приїжджав, чесно скажу, я не гуляв багато по ньому, але воно дуже спокійне. У вас затишок, у вас комфорт. І, можливо, навіть я би в якийсь момент і поміняв свого періоду свого життя. Львів гучний, галасний, шумний, з обурними обличчями. На ваше містечко, там, де більше сконцентровано такого тепла і щастя, і знайомості, знаєте, щось в такому плані. Тобто все в періоди. Тому сказати, що однозначно там, чи Франківську, наприклад, Бурштин, Франківське, дуже часто відвідував. Дуже класні міста. Дуже класні міста. Так. А вже ж дивіться, на вашу думку, що важливіше, харчування чи тренування? Для людини, яка хоче зробити щось з своїм фізичним тілом, потрібно допомогти з харчуванням. Нутриціологія, то, що я говорив, поєднання буквально двох продуктів, йоду і селену, може змінити все. Калію з магнієм може змінити все. Поєднання вітамінів, груп Б, може змінити все. Знаєте, я вам скажу один простий приклад, який я завжди говорю своїм клієнтам. Уявіть собі, що ви мореплавець, ви йдете в море, і ви не взяли з собою вітаміну С на 2 тижні. Тренуйтесь, не тренуйтесь, дихайте, проводьте техніки, медитації. Ви отримаєте цингу. Це дуже просто. Яким чином ви, от я просто на своєму рівні знань дуже мілкий, в непізнанні цього, чому і хочу власне вас запитатися. Яким чином ви дізнаєтесь, чого саме не вистачає в людині? Давайте будемо дивитись на спочатку тіло людини. Так? Завжди я беру показники, можливо, деколи люди і ліньки йдуть на цей подвиг, та заміряти свою талію. Але всім варто контролювати свою талію. Наприклад, печінкове ожиріння, надниркове ожиріння, щитовидне ожиріння, воно має за собою ланцюжок. Ланцюжок, знаєте який? Ланцюжок якраз в подальших дій. Наприклад, людина, яка має щитовидне накопичення, вона переважно, вона має по всьому тілу. Це переважно жінки після 35 років, коли естрогеновий тип накопичення відмикається, людина харчується, харчувалася, можливо, якісь автоімунні захворювання. І в даному випадку в неї починаються проблеми в всьому організмі. Це метеоризм, газоутворення сильне. Печінка починає, як то кажуть, напухати. Вона каже, я так розпухаю, Ростиславе, після того, як з ним за якимось судом посиджу, в мене таке враження, що живіт роздувається. Та? Бактеріальна, тобто бактеріальна міграція. Ось. Бактерії мігрують з тостої кишки в тонку, а це вже зміна pH, відповідно, інші умови для життя. Це те саме, що ми, наприклад, з нашої кліматичної зони поїдемо на Аляску жити. Так? Ну, не всі витримують там, і будемо робити трішки гамору, шуму, і будемо мати ще більше депресії, напевно. Все дуже взаємопов'язано, і таким людям, наприклад, я не можу прописати меню, яке буде включати велику кількість овочів, в тому числі крестоцвітних, які впливають прямим чином на засвоєння йоду. Так? Тобто тут дуже тонка методика. Я не можу сказати і ставити діагноз. Я не є медик, я є нутриціолог, дієтолог, який працює після того, як медик пропрацював з таблетками, з пігулками з цією людиною. Тому моя місія зібрати всі дані, до мене приходять дуже часто з аналізами. Та? Ми дивимося, наприклад, завищений білірубін, це вже говорить, що печіночка наша, ну, дуже виснажена. Сказати, що там просто вісцеральний жирок, і він просто покриває всі органи, там, і концентрація асциту сильна, нічого не сказати. Коли білірубін завищений, тут вже варіанту немає. Ми з вами починаємо отримувати всі інші погані показники в організмі. Прищі, виснаження, слабкість, швидке захворювання, постійна апатія, дуже легко простудитись, слабкий імунітет, особливо, коли ще при цьому кишківник пошкоджений. А пошкодження кишківника – це як? Жінки мають затримки 3-4 дні по ході в туалет. Естрогени реабсорбуються, наприклад, такі моменти. Вони мають естрогени на накопичення жиру до 35 років. А в подальшому вони вже мають проблеми щитовидної залози на цьому фоні. Тобто, бачите, сказати одним словом, я от підраховую програму саме так, не можу. Наприклад, людині, яка має проблеми з кишківником, вони дасте саме велику кількість концентрату клітковини, тому що вона просто вздується, розумієте? Вона буде як шарик, і це не працює.
їй буде боліти, і вона буквально за 2-3 дні закинеться. Тому їй треба адаптувати. Знову ж таки, свій процес. Тобто я правильно розумію, що в пріоритеті перше необхідно привести в норму харчування і розпорядок дня, а потім вже підходити з розумом до тренувань. Це в ідеалі, звісно. Бачите, розпорядок дня не такий вже й важливий насправді, як дати всі нутрієнти в тіло. Тобто в мене в програмах прописано година, коли приймати їжу. Але я кажу, будь ласка, просто занесіть цю їжу в організм. Занесіть цю їжу в організм, дайте всі нутрієнти, які потребує тіло, і все. Не потрібно зараз прив'язуватись до ранку, до вечора. Немає зараз змісту. Якщо вам потрібно 35 грам клітковини, потрібно її занести. В будь-якому вигляді. Тобто, можете з'їсти зараз, їжте зараз. Люди там з преддіабетом, наприклад, з діабетом другого типу, інсулінорезистентністю або там збитим індексом Хома, вони не можуть цього собі дозволити, робити перериви в харчуваннях. Хоча багато людей приходять і якраз цим і займаються. Вони ще більше збивають свій організм. Їм потрібно спочатку стабілізувати цукор, стабілізувати свій інсулін і далі вже робити собі перерви в харчуванні. Та знову ж таки відносна паралель, але прив'язувати себе, якщо ви здорова людина і просто хочете схуднути, не потрібно до часових рамок. Потрібно дати все по нутрієнтах. 40 нутрієнтів в день. От я завжди це наголошую. Там трішки більше, але деякі, наприклад, жири можна відмінусувати, тому що вони акумулюються в адіпоцитах, розумієте? Це дуже просто. Знаєте, які от базові рекомендації без вжитку термінології ви можете дати глядачам, які будуть дивитись даний ефір? Що більше корисно, яка їжа більше корисна, що найбільше сприймати уваги? Бо, відверто кажучи, дуже приємно вас слухати, але чуючи термінологію, ну, я не розумію, про що йде мова. Дякую. Виснажую вас. Вибачте, будь ласка, за мій такий недолік. Я завжди якось стараюся це пом'якшити. Мені мої маркетологи кажуть, рости, команда каже, навіщо ти це говориш, ти людей відштовхуєш, я розумію. Я інколи хочу пояснити максимально доступно і розумію, що інколи ускладнює. Тому дивіться, як все просто зробити. Пам'ятайте, будь-яка їжа, я зараз п'ю каву, так, наприклад, або в мене є шоколад, 99%, от перед вами зараз покажу, 99%. Ця їжа мені принесе запальний процес в організм. От ви зараз попиваєте, що якщо це не вода проста, то вона принесе воду. Запальний процес. Воду. Воду. Без газу, звичайну воду. Бомба. Бачите, ви ідеальна людина, з якої можна брати приклад. Я ні. Кава свій антиоксидант приносить в організм, допомагає боротися з цукром, але це вже відносна штука. Краще без кофеїну, та, щоб не грати з нейромедіаторними ланцюжками. Як ви можете допомогти вашому тілу, давати ту їжу, яка найменше приносить шкоди. Тому що ми з'їсти яблучко, яке б воно не було корисним, воно принесе шкоду. Але ця шкода буде окупна. Тобто, розумієте, є продукти, які забирають з вершком і ще досипають проблем в організм. А є продукти, наприклад, той самий чесник, так? Він приносить проблеми, але хороші проблеми. В кількості, там, наприклад, 5, він принесе ще більше проблем, чим було. Тому треба балансувати. Немає ідеального продукту. Всі продукти запальні процеси приносять. Але ви завжди можете відкрити, я завжди наголошую, не рахувати калорії, а дивитися глікемічний індекс, інсуліновий індекс, таблички, які банально для початківця будуть ідеальні. Потім просто індекс абсорбації протеїнів, амінокислот. Ось ці три індекси, якщо ви будете аналізувати, ви будете знати, яку шкоду може принести організму їжа. Тому по індексу беріть до 60-ти. А то й краще до 50. Якщо ви будете рухатись в тому діапазоні, це буде говорити, що ви додасте менше стресу. Такий своєрідний глікострес називається. Зрозуміло, дякую. Чому саме ви називаєте себе євродієтологом? Це дуже цікаво. Взагалі, в моєму житті це була випадковість насправді. Це можливо сказати щастя, можливо сказати, що це просто везіння. Я дякую Богу за це насправді. Я себе називаю євродієтологом, тому що в мене є євроліцензія. Тобто я зараз знаходжуся в кабінеті, де я проводжу консультації з іспанцями. Хоча я не ідеально ще спілкуюся на іспанській, коли вивчав, проходив курси, тобто я просто пройшов курси саме в Іспанії, здав, захистив нутриціологію в місті Коруня. Таке місто є дуже цікаве, дуже симпатичне. Воно круто. Таке драйвове, енергійне.
І мені прийшов шанс пройти там ці курси. Я проходив їх півроку. Там були важкі екзамени, там була практика. Але це дало мені шанс отримати цю ліцензію. Ось. І в подальшому вже як ребрендінг вже пішов, тобто як делегіт логі. Наприклад, зараз з вами сиджу, так? І тут в мене є ось тарифи на європейській мові, іспанська. Бачите? Тобто, я не просто називаю себе євродієтологом, а люди, іспанці, не підуть до вас, якщо ви, наприклад, не маєте прав на роботу. Іспанці не будуть вам довіряти. Це в Україні можна знайти, наприклад, до людини, яка не має якогось там фізичного доказу. Іспанці дуже педантичні. Тому і фактури, і чеки, вони завжди вимагають максимально захисту, щоб в разі чогось поскаржитись в права користувача, споживача. Ось. Ніж виходить, що з одного боку виглядає це як брендінг, з другого боку багато людей до мене якраз і приходять, бо я працюю по світових стандартах Євросоюзу. Та? Хто працює в Україні, ну, у нас трішки закрита система, знаєте, розглядати потрібно всі напрямки. Ніхто з дієтологів, скільки я знаю багато дієтологів, не знає і не хоче навіть розбиратись в тому, що є великий глобальний комплекс дієт. От їх, наприклад, взяти, розгалузити, подивитися, чому люди саме їх, яка історія цих дієт, так? Чому вони їх адаптували. Ось. Я, наприклад, не їм м'ясо лише на читмілах. Так? Деякі мої клієнти – фрукторіанці, деякі мої клієнти – вегетаріанці, деякі – вегетаріанці. Моя ціль – підрахувати їм все по євростандартах. Я беру американську статистику, європейську, українську, саме статистику по нормах вітамінів, і долучаю їх, з'єднюю в один. Тобто я це називаю повністю Європою. Та Америка, Європа і Україна, вони з'єднані в моїх програмах. Люди, які приходять, вони деколи кажуть, я не можу всього з'їдати, Ростиславе, я що на дієту прийшов? Я кажу, так, ви на дієті, ви допомагаєте вашому тілу. І вони худнуть, потім 15 кілограм скинули такі, я ж не чув голоду, я взагалі я не знаю, як це працює. Я звикла, що треба закривати рот і все. Ні. Потрібно дати організму те, що він потребує. Те, що ми говорили на початку з вами. Дякую вам за те, що дослухали. Ви супер, дуже хороший. Дуже, дуже, дуже цікаво. Дякую. Дуже цікава ваша взагалі розповідь, ваше життя. А найбільше мені імпонує це, дивлячись на вашу сторінку, які люди получають результати. Так от, в чому все ж таки наскрізний оцей секрет вашого успіху, ваших результатів, які завдяки чому люди получають шалені результати і задоволені? Я дивлюсь, і відгуки просто вражає. Дякую. Знаєте, моєї заслуги тут немає насправді. Кожна людина, яка наважилась, яка прийшла, яка придбала собі певну програму в моєму супроводі, вона зробила важливе рішення, і для неї це, можливо, був стрес, можливо, вона боялася. В подальшому для неї був період дій, треба було трішки змінити своє життя, свою рутину. Вона пройшла це. Друге, там, адаптувати це вже на повсякдення. Третє, не робити рутину, тому що я дієтолог, який дає не просто там вам рис і капусту, та? Я даю варіанти вам, тобто ви собі можете вибирати з великої кількості продуктів. Тому я говорю, деякі люди до 2 кілограм їжі в день їдять, тобто вони вибирають собі і міксують, бо ми маємо ціль будувати це на все життя, щоб вони могли вийти з клубу і підтримувати себе самостійно, щоб не затрачати в подальшому знову гроші, економити свої гроші. Це одна з моїх цілей також у клубі. Мені не вигідно, хтось говорить, та? Та ти дурний, каже, навіщо ти це робиш? Клієнт має повертатися. Я кажу, коли мені напише повідомлення, що він підтримує харчування в інформі, це буде найкраще повернення, дорожчі гроші. А не хвилюйтеся, люди приходять по рекомендаціях, і це мене найбільше надихає. Тому що, коли людина отримала результат, у мене один клієнт просто... Я не знаю, чому так, та він привів більше 7 клієнтів. Це було для мене, уявіть собі, 7 людей і послідували за ним. І таких є багато. Правда, менше людей, але вони багато таких сарафанних радіо. І люди не приходять, тому що вони слабкі чи сильні. Вони прийняли рішення змінитися. І це їхня перемога. Це не моя перемога. Я просто як... Знак, знаєте, ми ж ніколи не дякуємо знаку, який показує нам, куди звернути, на яку вулицю пройти, чи в яке місто повернути, поїхати.
Ми знаку не дякуємо, ми кажемо, ми самі, в принципі, та, ми відреагували на цей знак, ми поїхали. Я цей знак, я показую людям, я їх супроводжую, я появляюся на кожному там певному кілометражі, а люди мені довіряючи діють. Їй не можуть діяти. Та? Тобто, і знову ж таки, кожна людина, вона проходить етапи. Я бачу, на якому етапі людина може здати слабину. У мене є завжди відеопідтримка, я навчаю людей, як підтримувати себе, чому ми робимо це, стараюся пояснити. Людина має знати, чому вона це робить, бо мозок, він не дурний. Він, якщо не знає, чому він це робить, він це закине. Я під враженнями. Від душі дякую вам за таку хорошу відповідь. Вона дійсно мені, особисто мені дуже резонує. Дуже резонує. Ми з вами дуже багато в чому схожі. І з того всього таке більш глибше запитання, яке взагалі я не планував вам задавати, все ж таки задам. На вашу думку, скільки часу формується навик у людини? Я думаю, що це дуже сильно залежить від того, як людина адаптивна до прийняття нових навиків. Є люди, які себе зразу кидають в холодну воду, і їм це дуже просто. Є люди, які готові діяти поступово. Я до цього дійшов буквально недавно, півроку тому. Я задаю питання кожному учаснику, який приходить. Чи ви готові діяти на максимум, чи поступово? Чи ви готові зануритись в холодну воду, чи ви готові трішки починати з теплої і переходити в холодніше? Бо не всі готові йти зразу на 100. І тут виходить звичка, я думаю, формується знову ж таки від загартованості людини. Якщо вона загартувала себе в інших справах, в харчуванні їй буде дуже просто. Особливо це я спостерігаю за бізнесменами, які приходять до мене. Для них не проблема гроші, для них не проблема відносини з людьми. Та в них там є лишніх 50 кілограм, і вони це питання вирішують, тому що вони знають, що вони це зможуть. Тобто віра в себе. А є багато людей, які зламані, або які ламають. Маніпулятори, люди збоку, які десь підстьобують, підгризають, тобто ламають йому ножки на стільці, щоб він не зміг, не те, щоб втриматись на ньому, да, ще й вниз прокатитися. Я за собою це спостерігаю. Наприклад, я не є сильна людина. Я не є успішний бізнесмен, там, я не людина, яка досягла колосальних успіхів, тобто мої цілі не реалізовані. Все впереді. Я йду в ногу, тобто мені подобається рухатись, допомагати. Досягну мрії і буду вдячний Богу за це. Знаєте, за те, що вже пройшло, я вдячний Богу, тому що це круто і це було незабутнє, це бомбово. Але до мрії ще дуже далеко, до цілей ще дуже далеко. І в тому я зараз слабкий. Я не маю такої сили волі, як деякі мої клієнти. І я знаю, що мені треба додаватись набагато довше. Іспанська мова мені давалась дуже важко. Коли іншим людям, які були поруч зі мною, проходили ті ж самі курси інтенсиву півроку перед тим, як я пішов на навчання, я проходив курси півроку інтенсиву іспанської. Люди біля мене вже спокійно спілкуються, а я не розумію, в чому проблема. Розумієте? Тобто, я слабкий, я знаю, що це моя проблема, я буду довше адаптуватися. А є люди, які ментально твердіші, вони сильніші, вони легко адаптуються. Все дуже відносно. І заключне запитання, що є для вас успіхом? Знаєте, питання, яке, напевно, не має відповіді для мене. Тому що я дивлюся, я спілкуюся з багатьма мільйонерами, які дуже успішні. І знаєте, для них успіх не заробити ще $1 мільйон. Я не переживав цього, я не знаю, як це. Я не можу зараз їх ні судити, ні обговорювати. Я просто кажу, як вони на це реагують. Для них не цей успіх, як Ростислав, я хочу помочь чоловіку і злічитися. У мене то знайомих саме такого рангу в сфері фітнесу. Вони мають свої клуби, вони допомагають людям, в них масштабні бізнеси. Ось їхня ціль – підтримка людей, допомога. Я хочу допомогти цим людям, бо я бачу, як вони страждають, я їм допоможу. Тим, хто хоче відкрити, я допоможу. І це, напевно, для успіху, ну, якщо не наближений крок, то, я думаю, дуже-дуже такий притертий з боку. Дякую, Ростиславе. Дякую за дуже глибоке інтерв'ю. Дякую вам за сьогоднішній виділений дорогоцінний час.
від душі вдячний направду за все. Друзі, з нами був сьогодні Ростислав Романів в «Проактивних людях». Бути добру. Дякуємо за так, проактивні люди. Дуже дякуємо насправді за такі проекти, які допомагають, по-перше, людям. Знаєте, для мене частково цей проект це як віддушина. Я з вами поспілкувався, ви мене зарядили енергію. І ваш проект приносить дякую. Дуже багато добра. Я хочу, щоб він процвітав, виріс, розростався. Таких людей, які несуть світло в світ, дуже мало. А ті, які несуть темряву, дуже багато. І таким стати, які несуть темряву, дуже легко. Я вже перевіряв це на собі. І деколи я потрапляю в цю пастку. Тому винесете добро та світло, я щиро вам за це дякую. Я сподіваюся, що кожен, хто буде бачити це відео, в першу чергу подякують вам за вашу працю. Ось, дуже дякую за це запрошення. Безцінно, класно, крутезно, бомбезно, ракетно. Дякую, Ростислав. Бути добру. Слава Богу, супер. Дуже дякую вам. Тримаємося. Віримо, хто буде дивитися інтерв'ю, віримо, ти можеш. Так, саме ти можеш. Проактивні люди. Проактивні люди. Па-па.